розділ присвячений огляду альтернатив зовнішньополітичних зовнішньополітичної інтеграції України в сучасному світі, оскільки традиційно це питання підіймається в якомусь двоякому ключі, як євроінтеграція або євразійська інтеграція, вибір або-або, або Схід, або Захід, або Росія, або Європа, то, відповідно, дуже багато можливостей для України, на нашу думку, виходять за межі розгляду суспільства і засобів масової інформації, так само наукового середовища. Я думаю, що досить хороший сигнал в тому, що саме з наукового середовища будуть додаткові сигнали щодо можливостей інших зовнішньополітичних орієнтирів для України. В тому числі сьогодні буде акцентуватися проблематика Балто-Чорноморського союзу, Балто-Чорноморського геополітичного простору, такої міжнародної організації як ГУАМ і інших варіантів інтеграції України з нашими найближчими сусідами, які виходять за межі цієї хибної дихотомії між Сходом і Заходом. З технічної точки зору альтернатива завжди є. Тобто можна вибирати як ЄС, так і Митний Союз з технічної точки зору, але мені здається, з точки зору перспектив українського народу, української нації, нам все потрібно орієнтуватися на більш досконалі структури, на більш перспективні структури, це на Європу. Я думаю, що інтегруватися в Європейський Союз реально, цей, ну, власне кажучи, тиск є не тільки з боку Митного Союзу, але й з Європи, але тиск – це така стимуляція до діяльності. І я думаю, що якщо український народ витримає цей тиск позитивно в такому значенні і буде рухатися в цьому напрямку, то, в принципі, це все реальне. Якщо брати, ну, під інтеграцією можна розуміти і повноправне членство в Європейському Союзі, і якусь форму, ну, асоціації, про яку ми зараз говоримо. Я дуже сподіваюся, що восени цього року Україна все-таки підпише з Європейським Союзом договір про асоціацію, і тоді вже буде якийсь, почнеться новий етап в розвитку України. Тим більше, якщо так уважно подивитися на сигнали, які йдуть з європейських інституцій, то, в принципі, вони починають усвідомлювати цінність України, важливість України для себе. І деякі моменти, мені здається, вони готові, ну, не то, що закрити очі, а змиритися з деякими моментами, відкласти це на потім. Ця проблема, яка зараз полі дискусії, мається на увазі альтернативи зовнішньополітичної інтеграції України, вона дуже близька для факультету історії, політології та міжнародних відносин, тому що в нас є декілька напрямів, спеціальностей, які безпосередньо пов'язані з цією проблематикою. Це передусім, це ті спеціальності, які ми готуємо, це країнознавство, міжнародна інформація, міжнародні відносини, звичайно, політологія і, більше того, магістратура, державна служба, яка в нас і так спеціалізація звучить, європейська та світова інтеграція. Я прекрасно усвідомлений того, що, звичайно, після нашого круглого столу ми не зможемо констатувати, що ми винайшли всі альтернативи зовнішньополітичної діяльності. Чому? Тому що, щоб ми це зробили, тоді ми би поставили під сумнів роботу цілого Міністерства закордонних справ України. Але наше головне завдання полягає в тому, щоб ми змогли хоча б, ну, знайти деякі такі цікаві моменти, які би стали дійсно альтернативними. Розумієте, є два компоненти політики держави. Це внутрішня політика і зовнішня політика. А все інше, що робиться, це все навколо того. Причому з тих двох компонентів, якщо я добре так сказав, може чинників краще, важливішим в першу чергу, мабуть, є фактор внутрішній. Як ми розвиваємося, так воно і повинно, так ми, таке місце ми займемо у світі. Проблема полягає в тому, яким чином певні географічні простори стають місце розвитку. Термін, до речі, українця Савицького, який назвав себе малоросом, народів, країн і цивілізацію. В чому полягає структурна логіка взаємодії України, Європи і країн, що знаходяться в басейні Балтійського та Чорного морів? Що ми і наші сусіди можемо зробити в майбутньому для того, щоб Балто-Чорноморський регіон став не зоною конфліктів чи новим санітарним кордоном, а зоною примноження спільного процвітання? Якщо подивитися на ту ситуацію, яка складається сьогодні, і Європа, і Євразія, з одного боку, відкривають перед нами двері. Вони хочуть нас прийняти в себе, але зі своїми правилами. І ці правила, безперечно, загрожують нам втратою політичної і економічної ідентичності. Але з усвідомленням власної ідентичності і власних інтересів ми таким чином входимо в пряму політичну або приховану політичну конфронтацію як із Заходом, так і Сходом, і самі себе заганяємо в ситуацію, знову ж таки, певної буферної зони, в якій інтереси і Західної Європи, і Росії знову можуть зійтися проти цієї території. Тобто це, звичайно, дуже непроста комбінація, яка
ну, не може політично легко якось вирішитися, але, на мою думку, вона є важливою саме з цивілізаційної точки зору, а саме це говорить про те, що на цій проблематиці ми повинні настільки серйозно і акцентувати свою увагу, оскільки це є проблема нашої ідентичності.